Слава Ісусу Христу! Слава! Маргарита Іванівна, прийшли ми до вас, аби нам розповіли про історію зачинання русинських школ на Свалявщині, так як ми стояли з істочником того, на чолі із покойним Василем Васильовичем Сарканичем. Що сте нам могли розказати, як се зачинали школи, коли се зачинали школи? Дуже би вас попросили красну, би сте нам розказали. Ну, то я так собі то представляла, що як почала відроджуватися Україна, так почало відроджуватися і русинство на Закарпатті. І творилося общество подкарпатських русинів, обласної, а далі районної. І то общество мало якусь програму, мало щось робити. Ну, то само слово «возрождення», то є возрождення того всього національного, що було у Закарпатті. Ну що, історія, культура, язик. А де це все може возрождати? Тож треба починати з молодшого покоління, з дітей, тому що вони то все забили. Ми, старші люди, то пам'ятаємо. А діти не знають нічого. Навіть таку нашу букву, як ми кажемо, «ю», ну, під впливом мадярського, «кінь», «віл». Наші теперішні діти вже не можуть «ю» уговорити, а кажуть «кінь», «віл». Ну так, по-видимому, на цій основі зародилася така ідея у наших раз ужгородських панів. В першу чергу Алмаший Михайло Іванович, ну і йому допомагав много всьому поп Дмитрій Іванович, був його брат Іван, історик, науковець, і дуже добре зложив історію Подкарпатської Русі в своїй енциклопедії. Поп Іван живе десь там у Чехії, а брат його Дмитрій у Ужгороді. Ну, то вже з Алмашином вони, кажуть, ту ідею задумали, ну і треба було то прикласти певні усилля, щоб це рушило, щоб це двинуло з міста. У Сваляві общество русинів возглавляв покійний Сарканич Василь Васильович. Ну і оце ця тройця, яких апостолів почали робити над возрожденням русинського, національного, всього побуту, історії, культури, язика. Вони пішли до Василя Івановича Мовного. Василь Іванович був дуже хворий, він ще давно хворів. І він категорично відказався, і вони туди прийшли до мене. То було вже зима, початок декабря. Ми там посиділи, поговорили вони, розказали, що б вони хотіли. Значить, саме головне, значить, язик, культуру, традиції, які у нас були, бо у школі, вже при Україні, були уроки народознавства, були уроки літератури рідного краю, але то була мізерна кількість, то було мало. Тому що у повному обсязі того, щоб зробити, треба було школу. Я так вийшла в курс діла, як вони до мені розказали, що б вони хотіли. Я согласилася. І 14 грудня 2001 року я провела перше заняття. Я сохранила дуже много матеріалу. І тут, і в музеї ще більше, як тут. І документально можу підтвердити, що перше заняття у своєму класі, який я обрала, там 15-16 дітей, я провела 14 декабря 2001 року. І так постепенно, доки лише існувала школа, я цей журнал, далі так, ми вже мали такі журнали по предметам, а це тут уєднуючи. Ну як
побудували. На цього першого заняття я й конспект написала, сохранила. Ну все на свій розсуд. То ще не було очерчено, окреслено такі якісь параметри, що треба. Там, на свій розсуд, як вони мені розказали, значить, конспект. Один, дали вже другі конспекти я сохранила. Перші заняття в цьому класі. Ага, хочу сказати, що наскільки то було авторитетний цей вопрос, наскільки це були авторитетні люди, що з ними рахувалися, воно Герцог був завідуючим, він одобрив цю ідею. Я не знаю, як обласна рада або держадміністрація, не знаю точно, але Освалян Сарканич, значить, согласував цей вопрос із завідуючим районом Василь Василь Павлович, з райдержадміністрацією і районною радою. То було все согласовано. Сарканич мав на тільки авторитет, що де що він робив, вони його подовжували. Ця влада, адміністрація, рада і районо взяли його поддержувати. Ну, і робота, кажу, ще не була така окреслена, я проводила теми, які мені думалося, що то вони нужні. Ну, почали ми з гімна подкарпатських русинів. Далі йшли розповіді про село. Я добре знаю історію села. Розповіді про родини, що таке родинне дерево. Розповіді про основи християнської моралі. Такі, що далі було ігри, казки, забави всякі, якими діти, як ще я в школу ходила, обмалута, гралися. У дітей то визивало дуже великий інтерес. І головне, що я хотіла обратити увагу на то, аби не лише слухали діти, а активно приймали участь у якійсь роботі. Ну, перше заняття, значить, я давала їм завдання записувати слова. Дома слова такі незвичні, як називаються предмети, не літературним язиком, а по-нашому. Ну, типу блоудер, копачка. З великим інтересом. На цетликах таких приносили діти по 10, по 12 слів. То було дуже інтересно. І самі сміялися, що як то все інтересно. Далі ми почали робити над родословом. Це дуже заінтересувало дітей. Такі ми розділили на свою родословну, наприклад, за няню. Прапрадід, прадіду, кого пам'ятати, так? Дідо, няню, а далі сестри, тітки, їх народження. Кілько було дітей, кілько приведено дітей, наприклад, там жона померла, вийшла замуж за другого, привела дітей. Так, дуже їх інтересувало, що кілько много дітей було. Уродили. Родословно за мамою. Ну і так далі. Всяку роботу проводили, практично, тоді діти, кожен по своїй родині, таке завдання. Таку педагогічну, методичну сторону роботи робив Михайло Іванович наш заслужений вчитель. Він великий знаток всього того на основі дидактичних принципів Олександра Лухновича, ну і сучасної вже педагогічної, методичної науки. Він то так все, значить, робив, щоб було то все на високому професійному уровні. Починалося із документа, перший документ «Общее положення». Такий невеличкий документ, тут підписаний Сарканичний. Общее положення, так, орієнтовну програму таку. Ну, і помаленьки то пішло. Далі
Відкрили дільний клас устроєний, був другий після мене. Ну, а так вже не пам'ятав, де який, мені треба було вже відкрити урок, бо Пісар Канич був дуже требувательний, він не був вчителем, не мав освітянської освіти, але як людина, він від природи був такий педагог, требувательний, він робив в профтехучилищі в Сваляві, майстром, дуже строгий, дуже такий требувательний, але сам порядочний. І відкритий урок вже, бо Алмаші каже, треба методичну роботу проводити. Я провела перший відкритий урок по народознавству. Уже було у нас десь 14 чоловік на уроці, вже так торжественно, гімн виконували, шитки. Вчителька із Поляна спекла великий торт, а на торті зобразила герб Подкарпатської Русі, ми то почисто вчили. Я так пригадую, що класи почали інтенсивно відкриватися. Коли нас, бо він збирав кожен місяць, але я то не вважала такими педрадами. Я знаю, як 2000, наприклад, другий рік, вже там з января місяця і з того, кожен місяць збирався. Кожен місяць, тому що виплачував зарплату. І коли вже було так 13-14 чоловік, може це було в кінці 2002 року, так вже класи відкривали, та вже тоді була перша педрада. І на цій педраді Василь Васильович об'явив, що де є можливість, де є желаючі учні іще, та він відкриє ще один клас. Ну, у нас таких дітей було дуже много, тому що до мене у клас, на мої заняття, приходило по 30-35 дітей. Я йому сказала, і він тоді відкрив ще один клас, і Жанна Васильівна тут клас вела. Але тепер уже, починаючи з 2002 року, треба було вже мати ціленаправлено проводити, організовано, не так самовольно, як я проводила. Ну і то приходив постійно Алмаші, він то коригував постійно, як то треба, і розробив таку програму, що треба, щоб там було народознавство, щоб там була основа християнської моралі, щоб там була музика, історія, географія і так далі. По Дмитрі на основі того матеріалу, що є в енциклопедії його брата, зробив скорочену таку історію Закарпаття і зробив скорочену географію, там є книжечки. І от ми вже мали підручники. Василь Васильович попросив мене зробити по язику, русинський язик, зробити для вчителів. Уже 4 класи намітилися вже на тій педраді, 4 класи. Ще не називали цвіт, але клас. І для всіх 4 класів розробити програму. То була не програма, а я так склала, що то на кожен урок можна було тим основати. Як конспекти уроку. Він то розмножив, і всі вчителі дістали ту програму. Алмаші розробив інші, по історії ПОП розробив. Так ми вже мали методичну літературу майже повністю. Відкриті уроки проводилися регулярно, екскурсії. Я була з учнями, великий автобус, дали нам у Поляні, на Берегівських термальних водах, у Мукачеві були з них. Такі мероприятия планувалися все. У мене було 200 років з дня народження Духновича. Дуже підготовлено було, діти були дуже заінтересовані, такі, що самі складали мелодію на його вірші, бо то було таке доступне і понятне, і любилася школьна тематика.
Ну, було, ми пригласили на то заняття, це було такий літературний вечір. Пригласили ми вчителів нашої школи, пригласили ми із села таких активістів, бо Василь Васильович організував у глибинному общество русинів, ячей. Та ми тих активістів пригласили, там ми не вміщалися у музей, наш музей ми проводили. Тільки було народу там. Співали, бо старші люди пам'ятали мелодії на вірші Духновича. Ми колись при Чехах то вчили. Були такі пісні, що весь состав, як у нас там було, співалися. Патріотичне було. Ну і вже ми почали викладати по предметам. Ну, але вчителів таких Василь Васильович платив того, кого керував класом, а таких окремих вчителів. Ну, та хіба рідко десь так хтось согласив на моє слово, прийшов, бо там щось. Ну, але вже було по предметам. Так, маємо вже наступні журнали, я не маю його вдома, там вже по предметам строго. Ну, наприклад, значить, що треба сказати так откровенно, крім того, що було інтересно дітям слухати про своє село, про своїх людей, ще пригортало до себе те, що був організований чай. Ну, чай, так примітивно ми тут робили, на електричній плитці, в чайнику. Так, Василь Васильович дав усім електричні чайники, стаканами всіх забезпечив. Маю фотографію там, де діти чай п'ють. Так що робота йшла, ну, дуже. Так, наприклад, як я знаю оцінити, то, на мою думку, йшло дуже організовано, дуже творчо, дуже так продуктивно. Із тих дітей перших, які в мене були в класі, бо я мала набор ще одних учнів, ще одних, з тих перших, один хлопчик, який дуже так сидів, слухав аж, а все вопроси задавав. А Василь Іванович каже, ну то каже, якийсь інтересний хлопчик. І він натилькося проник історію Подкарпатської Русі, що кончив у середню школу, пішов на історичний факультет. І там мав дуже хорошого преподавателя, який оцінив його знання свого краю. Ну, та такий вже приходив щасливий, неділю, каже, Ганя, знаєте, мене там каже, а ти відки знаєшся, а ти відки? А він каже, я в недільній школі сичу. І так дипломну роботу, я вже кончав університет, а дипломну роботу написав «Історія села Голубина». Натилько проникся тим усім матеріалом нашої історії, нашої культури. Ну і контролювали нас із Канади. Так, ви майже другий рік, 2002 року, приїхав сам Чепа, спонсор головний. Ну, там ще була молодь якась, я з ним не знав, кото, то йому там племянник, його щось. І Нагочі. Туди була велика така нарада. Нагочі говорив по-нашому, там ми розуміли, просив висловлювати свої требування, що ми хотіли, як ми хотіли. Була дівчина-перекладачка, то перекладала Чепові. Ну, і він обіцяв далі підтримувати нас. Крім Чепова, Сарканич називав нам одного єврея, молдаван, що він каже, частково спонсорує. Добре, то все було, йшло, ми були раді, що то йде нормально. Ну, вони вас обезпечували зошитами, ручками. Так, зошити, ручки, книжки, Нагочі, історію, таку наукову історію вже
написав першу книжечку, назвав «Вітчизняна», а другу «Народні звідки». І от там у цій книжці «Народні звідки» вже в Магочі вкралася якась така, не буду деталізувати, нотка, яка не полюбилася такому патріотичному настрою нашим людям. І ми, вчителі рядові, чули, що є якісь там доноси на Сарканича. В общем, то зашаталося. І от коли ми мали відкритий урок у Поляні, там проводила вчителька Оксана Попович, географію, був присутній Магоч. І я, не знаю, може мені показалося, але таке маленьке недорозуміння виникло якоїсь тертя між Сарканичем і Магочем. Сарканич щось його упрекнув по цій книжці «Народні звідки». Ну тут і говорили многі, що чому не звідки, чому ми, невже ми такий народні звідки? Та якщо там той художник Енді Вархол так ся висловив, бо він був такий, що не знав свій край, та то ще не значить, що ми тут всі безпросвітні такі неграмотні люди. Ну, та всякі слухи ходили, а там у тексті щось Сарканич знайшов таке, що... Ну. І, а ще що, каже Василь Васильович, мав бути конгрес у Польщі. Василь Васильович каже, нам треба представити граматику русинського язика, бо ж ми вже її маємо. Ну, видно, требування такі були. Та й просить мене. Ну, я кажу, не встигну за такий короткий час. То, що я написала тут для вчителів, то такої от руки, а там треба наукову. Вися справите. Я вам заплачу, якщо хочете, я вам солдаток на все то. І я сіла дуже тяжка робота, дуже велика робота для 4 класів скласти граматику. Друга вчителька, що мала клас, надрукувала то на комп'ютері. І коли в Поляні був тут відкритий урок, Падяк там критично виступив проти нього. Каже, ну, я сама чувствувала, то не був такий науковий, розумієте, труд. Така була моя рядова робота. Але я не могла за такий короткий час то впорядкувати, зжати, то. Ну, Падяк так от одержить у руках. Я каже, так, почав то. Ну, а Магоч вже, як Сарканич щось там йому сказав, вже Магоч такий був досить розстроєний. Я уж фінансувати ніч не буде, крім своєї граматики. Всю граматику я профінансую. Ну, то я чекала, що було з тою граматикою в Польщі, в Криниці, я не знаю. Це ми там презентували, це не презентували, я не цікавилася якось не. Коротше, з того ніч не вийшло, чорнові канти мав. Так. І після того Сарканич захворів і помер. Ну, я не можу сказати, що на сім почві, людина старша, може хворів, то. І, значить, зашаталася робота у школі. Ми заняття проводили, ми ще ходили на педради, проводив їх Алмаші. І ще були якісь гроші, та нам до кінця року ще платили. А так я чувствувала, що гроші ся кончили, Алмаші більше не указує. Та ще пару раз Юрко пробував нас зібрати, я буду глядати спонсори, я буду місто току, йому щось обіцяв. Ну, та ми думали, що це продовжить. Де мися окончательно розійшли, в Сваляві була нарада. На цій нараді, значить, була, ви знаєте, така вже розногласія, острі виступи, такий, перший раз я чула такі откровенні виступи.
і руководителів, і рядових. Значить, частина, наша частина, особливо Свалявщина, Качівщина, ми требували, щоб школу продовжував руководити Алмаші, так як він дуже много вложив вже в цю школу, і з його ініціативи все зроблено, і він має методичні розробки, практичні, дуже много книжку, він слово за словом, і друга книжечка його, яким ми запользували. Ну, а друга частина то були вчителі, які, ну, вони не виступали откровенно, але так, як ішла сама нарада, як ішла та дискусія, так слухали. Ну, і я виступила дуже остро, в тому числі проти Вовинця, який зачитав нам письмо із Канади. В письмі говорилося, що назначається руководитель недільних школ Подяк Валерій Іванович. Ну і наша ріка, наша Свалявщина, в тому числі Старичина, Негева, і ми не захотіли приєднатися до цього письма. Ну, тому що просто із солідарності до Михайла Івановича і з того, що ми чувствували подвох, якось нам не дозволило туди приєднатися. Так що ми відкололися. Як робила далі школа, така була за 7 печатями, дуже мало інформації, поступало десь так, що можна було щось зорієнтувати. Ну, а так через 10 років, то у 2013 році, получав Подяк, прислав мені в конверті книжечку, в яку пише, школа заснована 2003 року, значить, десятиліття відмічається. Ну, дуже мене возмутило тут обоє. На перших порах він навіть не був присутній на тих уроках. Але ж вже пізніше, може, він з 2000 року почав бути присутній на тих За той пори класу. Так. А він не вник у історію заснування тої школи. І він не розуміє, що тільки труда треба було людям вкласти у те, щоб таку школу організувати, яка то відповідальна робота. Так що ми з того часу школу недільну не проводимо заняття. І не знаю, як там то та ріка, як їх це діє, це фунгує, це не фунгує. Маргарита Іванівна, хотіла б вспомнити 2008-2009 рік, коли директором русинської шкіл на Свалявщині був Юрій Юрійович Шипович, фінансувалися за русинського меценанта Юрія Петровича Олеганинця. Ми з Тиманнику розказали за цей період, кілька уроків відкритих було проведено, де були уроки відкриті проведені і підготовки. Ну, добре пам'ятаю, що та нарада остра наша пройшла. Значить, ми тут у їх команду не вийшли. Ну, то тут такою маленько все заколотило, приходив Михайло Іванович Алмаші, радилися, що робити. Ну і я вже казала, що Юрій Юрійович збирав нас. Ну, так думаю, що то Алмаші просто йому поручив очолювати тут нашу сісю ритму. Ну, і Юрій Юрійович нас збирав, ще пам'ятаю, вже Русинський дом там був постійно закритий, де Зарканич нас збирав. Тобто ми пішли до другий кабінетчик, такий невеликий, та там рішали деякі проблеми. Ну і фінанси, я так розуміла, що допомагав нам Юрій Петрович Уліганець. Уліганець давав таку і моральну підтримку, але і фінансову. Ну, вже останні відкриті уроки при
Шиповичу був урок у Маньковиці, Полянська Марія Васильівна давала урок. А після того, майже вже був найпослідний урок, робивши з ними швинити. У польському Сам'єл Юрійович Шипович, дуже такий змістовний урок, дуже поучительний по церквам. Церкви, архітектура церков. Я перший раз туди бачила на екрані, як там можеш пультом управляти. Діти стоять горі екраном, коментують. І церкви різної архітектури, наші старинські, особливо нашого району. Церкви, він то готовий діти, і дуже такий поучительний урок. Для мене, наприклад, бо я взагалі ціню, коли щось нове таке, я бачу, що до чого ще сама не пішла. Ну, був після того фуршет. Я на тим фуршеті чітко сказала, що основателі школи Серканич, Поп, Вальмаші, а чому я так казала? Бо я вже чула, як то прибирають цю роботу у другі руки. Собі приписують. Так, в своїх інтересах, а я вже так чітко дала знати, щоб вчителі пам'ятали, і сидів там хуліганець, щоб то... Так що, значить, як кажуть, ще по інерції, ще рік школа робила при спонсорській підтримці самого хуліганця, ну, а очолював роботу Шипович. Шипович розбирав у нас, я не знаю, як Кушнір, пишеться, Кушнір очолював якусь, не знаю, щось, якусь теж общество, та він нам уступив то свій кабінетчик, там ми там все збирали, я то добре пам'ятав. Так що, і ще рік протяглася, кажуть, наша школа. Дуже красно вам дякуємо, що сте нам розповіли, як се створювали русинські школи, як се розпали, на жаль, русинські класи. Красно дякуємо і бажаємо вам здоров'я.